А ось тут за Лесіком, Лесік гастрономчик, будується от споруда, кажуть АТБ, не знаю. Дійсно так, ну, так похоже, що зал великий, з колонами. Ну, побудують. Собор на 36 написано. А що буде, подивимось потім. Лесік, соборна. Ось такі квіти тут гарні, троянди квітнуть. І там за цим ось працюють будівельники АТБ, кажуть, що це будується. Ну подивимося. Будівництво тут. Де? Там. Працює кран.